Через 39 секунд ви назавжди забудете, що таке проблема з грошима. І ось що вам для цього потрібно буде робити. Переходимо на такий сервіс, як PromptBase. Це маркетплейс, де можна купляти і продавати свої ідеї для роботи з такими сервісами, як ChatGPT, Midjourney, Daily. Для прикладу, ось такий промпт для Midjourney, створення ось таких картинок, я продаю за $4. З даним сервісом я тільки почав працювати. Якщо ви подивитесь, то тут пару продаж вже є. Але для загального розуміння, власник ось цього промпта продав свій промпт за $3 314 раз. Де ми з вами беремо 314 помножити на 2,99 дорівнює $938 за один тиждень роботи. Ідеї для роботи з даним сервісом рекомендую вам брати в ChatGPT. А якщо ти хочеш виходити мінімум на 2000 плюс онлайн без капіталовкладень, не знімаючи себе, переходь за посиланням в шапці профілю, там повністю вся інформація.